би фер і корисно, да тоді ми поцінюємо електричну енергію нашим купцям. Об тим, да поцінюємо енергію всім нашим купцям з 1 марцем, па ще додатно награюємо за околю приязніший начин послування. Це праві електрони, електронські рачуни, це праві безпапірне послування, де на тим področчю не обременюємо околя і плачування перекотрайників, кар поміни, де туди ту автоматські електронські начини, де се ніхто не усіде в авто і відпиле на банку і плача рачун. Спратка, туди на тим področчю спотбуємо купці, да са боль околно приязні і заведні, і систем крати знижує свой рачун. За 1 марцем знижуємо ціни електричної енергії до 6%, кар поміни, да за неко попречно господинство, за попречну порабу, поміни то літній прихранок на нівою 15. Нарава вам є хвалежна за пам'ятну одлучитов. 100% чиста енергія із вітра, води і сонця оцлей напая домове усіх наших одямавців по Словенії. Електроцелія енергія. Енергія приходності. Словенії се прави всім своїм господинством із самообновлених вірів енергії. Тега нема ще ніщо в Словенії, і крати туди ені рідких Європі, і се одлочимо за тако велик обсек, озірома тако велик тržний дележ купців із самообновлених вірів. Се прави, всі наші купці буду добили енергію з обновлених вірів, вітра, сонця і води. На ені страні су ту електрарне, ки призваю енергію на обновлений начин. І те і маю потердило, да то призваю на обновлений начин. І туди на концу лета явна агенція збере те податки, коліко су те обновливе електрарне призведе енергію. На другій страні смо тукай ми, ки купимо од них то потердило, взірома те количине те обновливе енергії. І потім на концу су купці, ки добио потердило од агенції, да су то, кар су порабили, туди добили із обновливих вірів. Се прави, та количина гре, рецимо, найбольш пластично, від гідроелектрарне к нам, од нас до заднега купця. І за то скрби Явна агенція Републіки Словенії, да су та потердила усклаєна і да є все в найлепшем і найбольш чистим реду. Се прави, не гре за нашу неку інтерну відчитав, інтерний папір, інтерна евиденція, не. Все то води Явна агенція, і тоді всяк наш купець бо добив потердило від агенції, да є то, кар є порабу із обновлених вірів. Ми раді речемо енергетська революція, або енергетська еволюція. Гре се за то, да упорабляємо час у примерні технології, не па тісте технології, ки су биле занимливе в неки претекли доби. In energije današnje, tehnologije današnjega časa so obnovljivi viri energije, ki predstavljajo boljši učinek za okolje, predstavljajo evolucijo, predstavljajo napredek. Odločitev podjetja, da postane elektrocelje, da postane pionir na tem področju, da da nek zagon, nek model, nek vzor za gospodarstvo, je sigurno v koraku z energetsko evolucijo. In zaradi tega smo pripravljeni to pobudo javno podpirati. Narava vam je hvaležna za pametno odločitev. 100% čista energija iz vetra, vode in sonca odslej napaja domove vseh naših odjemalcev po Sloveniji. Elektrocelje energija. Energija prihodnosti. Energetski objekt, ki ga Slovenija rabi. Jaz se na tem mestu ne bi spuščal v kako je bil voden, kako, ampak mislim, da je tu poziv v prihodne, da ne bo teša sede, da ima Slovenija alternativo, da lahko proizvede energijo, vso energijo, ki jo rabi iz obnovljivih virov, pa nihče ne pričakuje, da bo to jutri, ampak da se ne bomo čez 20 let spet srečali in govorili o podobnih zadevah. Čez 10-20 let moramo govoriti, da smo že zelo blizu cilja, da je Slovenija porabi oziroma proizvede vso energijo iz obnovljivih virov. In da se ne pogovarjamo
o TEŠ ali bomo ali ne bomo, pa še v kakem drugem okolju neprijaznem objektu. Ne, dajmo se osredotočiti, kaj lahko naredimo v roku 10-20 let, da bo vse. Naše mnenje je zelo jasno, v Sloveniji ne smemo več delati objektov, ki so v okolju neprijazni. In imamo dovolj velik potencial, da vso energijo zagotovimo iz obnovljivih virov. Narava vam je hvaležna za pametno odločitev. 100% čista energija iz vetra, vode in sonca odslej napaja domove vseh naših odjemalcev po Sloveniji. Elektrocelje Energija. Energija prihodnosti.